пропливають мимо. Мене цікавить все, що, де, коли, як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак. Зв'язок втрачається, картина млява. Так, це ще не так, це лише моя уява. Поглянь, птахи вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога. І як долають вони свою печаль, це мову. Чи розуміють, що не вийде вниз справа Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила. Про що ще мріяти, коли розкриті крила? Що ти відчуваєш? Що відчуваєш? Танули ви. Краплі зими. Танули. Співай, Кривий Ріг. Дякуємо, Кривий Ріг! Давай, Джарі, танок на Майдані Конова! Чорта вода по формі ніг, як би цей слід говорити міг. Я ось тих спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули. Дякуємо вам.